Я маю ще одне откровення. Я не проповідую мертву релігію. І я вірю, що ви не проповідуєте мертву релігію. Ми проповідуємо живого Ісуса Христа. Це дуже важливе откровення для нас. Чому? Бо релігія пропонує дуже багато ритуалів, всяких, будемо казати, поклонінь, всяких виконання, якихось діл, будемо казати, які не належать Ісусу. Які Ісус не робив. І тому, проповідуючи Ісуса Христа, це дуже добра новина і дуже проста новина. І коли ти проповідаєш цю добру новину, то, звичайно, являється сила на цю новину, Божа сила. Ти являєш тоді любов, яку? Божу любов. І тоді інші, бачачи це, вони бачать, що наш Бог, що наш Ісус Христос живий. А як по-іншому? Ну вони скажуть, наш Магомед теж живий. Наш там. ну, там, я не знаю, якісь Будда, чи ще щось там, ну, так названий теж Будда, знаєте, або Харя Тоже Теж от мається на увазі. Вони от, вони там сповідують якусь філософію, щось вони там вважають себе. ну, Я вже не кажу про інші якісь релігії, які взагалі незрозумілі, будемо говорити, людині. І, але ще й тримаються люди і, і цих релігій. То як явити людям світу, що Ісус Христос, що саме через Ісуса Христа є Спасіння? Звичайно, через любов. По-перше, любов посеред нас. По-друге, ми уявляємо Христа людям. Тобто, коли ми приходимо, ми розповідаємо про Христа. І ті, хто приймають Христа, Господь сказав, що зціляйте їх, бісів, виганяйте. Чуєте? Це не говориться, що ми будемо е, зараз прийде, мається на увазі якийсь, е, хто служить сатані, і скаже, ви мене зціліть. Ні, дорогенький, так не буде. Тому що ми розкажемо тобі про Христа розп'ятого, якщо ти його приймаєш, вони йшли за Христом, що віруючи, що цей чоловік ходить з Богом. Ви розумієте, як відбувається? Не було, що Христос сам, будемо казати, біг до хворого і хворому казав, я тебе зараз зцілю. Да, він зцілив мертвого хлопця. Він зцілив, Воскресив, мертвого хлопця. Ну там була інша мотивація. Він бачив матір, яка вбивається. Він виганяв бісів через те, що мама сказала, що моя дочка біснується, але яку мама проявила віру, сьогодні комусь скажи, ти зараз не віриш, відійди від мене. І людина зразу кидається каже, та ну їх в баню вони тут от, навіть, собі зібрали своєю кубкою. Вони не витримують, а ви почуєте, що Христос сказав. Цій жінці, яка що, себе упокорила тому, що каже, що щенята можуть збирати ж ті крошки хліба, які падають. Уявляєте собі, наскільки мати прийшла своєю проблемою, і наскільки вона готова була слухати Христа, що Він скаже. А в нас не хочуть чути Христа. В нас не хочуть, що треба познімати оці всі, будемо казати, атрибути навколо себе. А то прийдеш молитися над дитиною. Я молився. А вони шарбелем пообкладали, отак, знаєте, як, як, свя... як зробили, як сонечко, то святе, знаєте, навколо. Фотографіями, чи як вони називаються там, образками Шарбеля. Я перепрошую, про що ви, люди добрі? І ви кличете, щоб Ісус Христос щось почав робити, та ви не вірите Ісусу. Ви не вірите Ісусу, і діти вмирають. Ми виходимо з лікарні, якщо молилися, а вони далі витягують своє. І Я вам хочу сказати, я ходив молитися над дівчинкою, яка отримала зразу, що каже: мені легше стало. Хлопчик, мені легше стало. Вони починали говорити. Батьки що більше не кликали. А якщо кликали, я приходив. Вони далі сидять своїми, своїм іконостасом, поклоняються йому. І подивишся, що вони пишуть в Фейсбуці. Ти бачиш, що вони не можуть втримати цього зцілення. Що можу зробити я? Мені хочеться, хочеться. У мене серце болить за них, болить. А Ісуса хіба не болить? Він же ж зціляє. Його рани зціляють. Він взяв поніс ці хвороби. Він взяв ці всі раки на своє тіло, в рани. Якщо хто не розуміє, що відбулося, вони хочуть просто так. Вони прийшли так, так, ми віримо в Ісуса, Ісус Христос Господь, і все таке, а потім подивишся, покровитель наш. Наша покровителька, наше то, наш, де там Ісус? Який хто покровитель, крім Христа, є? І отак от люди думають, що це та я просто сказав, а біс каже, а я просто зробив. Чому? По Слову Твоєму. Це говорить Біблія, це говорить наш Бог. Які думки, такі і ти. І часто люди, як, ти, як бачиш, коли ця мама, я не пам'ятаю хлопця, 10 років хлопчику, я не знаю, що з ним далі. Вона стояла і казала, я не чула таке. Я не чула таке. В раковій лікарні, коли рецидив почався в хлопця 10 років, я кажу, ти хочеш в футбол грати. Він каже, ні, я хочу малювати. Я люблю малювати. Господи. Але мені важко, мене все болить. Коли цей хлопчик молився і каже, я хочу прийняти Ісуса Христа, бо він почув, мати стояла поруч, мати, яка на 20 років мінімум більше, значить їй десь 30, може 35. Вона слухала ту саму Євангелію, вона слухала те саме Слово. Хлопець каже, я хочу прийняти Ісуса Христа, а мама стоїть, будемо казати. І каже, я не чула ніколи, щоб так щось розказували, але мені щось слабо, мені щось слабо, мені, мені, мені цей, а малий каже, мама, мені добре. Прийшов чоловік, який сюди теж, по-моєму, раз прийшов, його теж немає. То якщо ви віддаєте шану іншому, а не Господу нашому Ісусу Христу, якщо знамено з'явилось в тому житті і тобі стало легше, але ти хочеш вже зараз і все, не хочеш ні прийняти Христа, ні бути йому вірними, ні прийняти волю Його, не сказати. Що мені робити? А я кажу: відклади зараз все. Збери це все в сумку, в кошик, постав його десь на виході, і будеш бачити, як Бог діє. Тому що там, де цей іконостас висить, воно висить в серці, воно ти дивишся на це і воно починає впливати на тебе. Якщо хтось думає, що це не так, так воно. І Я розібрався в тому, повна і в мене є чисте откровення. або ти йдеш за Ісусом Христом, і я готовий з тобою йти. Щоб допомогти тобі, нести з тобою ношу. А якщо ні, то що ви хочете? В мене не вийшло? В мене вийшло все. Ви бачите, я здоровий. В мене вийшло все. Я мав давно вже згнити. Ну, тіло моє. Я не знаю, куди пішла в той час душа моя, але тіло давно вже не мало бути.